За перше місце в молодшій віковій групі 2007-2008 років народження змагаються юнаки 1-ї Хмельницької гімназії та 17-го ліцею. З рахунком 5-0 перемагають ліцеїсти. Моя команда вона завжди грає в пас, я не знаю, ніколи не здається та бореться до кінця. В фінальних іграх це перша така перемога, взагалі було. Керівник асоціації мініфутболу і футзалу Хмельницької області Артем Глас каже, у молодшій віковій групі брали участь 27 юнацьких команд, у старшій – 21. З 11 лютого 2019 року розпочався 6-й за ліком шкільний футзальний чемпіонат міста Хмельницького серед навчальних закладів обласного центру. Цьогоріч цей турнір є найбільш масовим, тому що приймає участь 48 команд. Абсолютно різні школи, такого стабільного переможця не було. Але найбільше титулів за весь цей період здобули ліцей номер 17, загальноосвітня школа номер 10 і НВК номер 2. Це, тобто, стабільні лідери, які завжди, як правило, потрапляють до трійки призерів. У старшій віковій групі 2004-2005 років народження за перемогу змагаються команди 2-ї Хмельницької гімназії та ліцею номер 17. До середини другого тайму гравці обох команд забили по 4 м'ячі, а за 1,5 хвилини до завершення матчу 5-го і переможного гола ворота гімназистів забивають ліцеїсти і перемагають 5-4. Ми знали, що є така хороша команда, як 2-га гімназія. Думали, що виграють. Дуже раді, що виграли. Хотіли перервати цю їхню побідну серію. Вони виграють вже 2 роки підряд. Хотілося виграти, останній рік граємо. Змагання вшосте влаштовується спортивним клубом «Сокіл». Його президент Іван Гончар повідомив, за 6 років змагання серед школярів Хмельницького стали втричі масовішими, а в дорослих футзальних командах, які беруть участь у чемпіонатах та кубках України, є гравці, котрі починали школярських турнірів. Як ми виховуємо дітей, так в майбутньому вони будуть працювати над собою. Ми бачимо, що кожного року цей турнір стає сильнішим і сильнішим. Діти хочуть займатися, діти хочуть зростати. І повірте мені, багато з цих дітей виростуть професійними футзалістами. Якщо ми будемо проводити таких турнірів декілька на рік, рівень футзалу, рівень міні-футболу в місті буде зростати. Ми сьогодні бачимо навіть і серед дорослих команд, зараз у чемпіонаті міста, один з найкращих чемпіонатів міста і України, 94 команди. Кращі гравці турніру 6-ї шкільної футзальної ліги Хмельницького, переможців та призерів змагань нагородили кубками, медалями та подарунками. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.